сентябре меня пригласили работать в Раду помощником-консультантом на общественных началах. Я был секретарем рабочей группы по вопросам развития государственной пограничной политики. Цей чоловік кілька років поспіль був помічником народного депутата України, як сам каже, на громадських засадах. Адже навіщо взагалі отримувати зарплату, коли за роботу платить Росія? На допиті в СБУ чоловік не приховує, здійснював розвідувально-підривну діяльність в інтересах Кремля. Помічник нардепа перебував на агентурному зв'язку у заступника начальника 9-го управління 5-ї служби ФСБ Дмитрія Зубарєва. В іюні або іюлі 2017 року ми зустрілися опять в Фетхіє, і він мені сказав, що являється діючим сотрудником ФСБ. И я подписал согласие на сотрудничество на негласной основе, и он мне сказал, что у меня позывной «Атлант». Затриманий зізнається, його куратора в першу чергу цікавила інформація про війну на сході України, про те, яку допомогу нам надають західні партнери, про внутрішню та зовнішню політику держави. Звітувати доводилося раз чи двічі на тиждень, і все це за чималі гроші. За активну співпрацю з ворогом він щомісячно одержував від російських спецслужб своєрідну винагороду. Спочатку $1500, а згодом 4000. Сума зростала залежно від складності завдань. Збирати необхідну інформацію допомагали статус помічника чинного нардепа та особисті знайомства. Помічник нардепа був завербований кадровим співробітником 9-го управління 5-ї служби ФСБ Юрієм Водолазьким під час того, як з'їздив до Москви. Згодом ФСБшник передав агента на зв'язок своєму керівнику. Затриманому слідчі СБУ повідомили про підозру в державній зраді. Поки триває слідство, він залишатиметься під вартою. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».